створенню суспільного телерадіомовлення, але більш важливо, ці зміни вже є невідворотні. Вони невідворотні з двох позицій. Перша позиція, моя колега Ольга Герасим'я буде говорити, це створення, реальне створення наглядової ради майбутнього суспільного мовника. І от ми зараз обмінювалися з колегами думками про як буде проходити цей процес. І дуже важливо, що тут в більшості колег, що ті громадські організації, які з'явилися в списку, що будуть претендувати на заповнення вакансій майбутніх членів наглядової ради, там немає якоїсь гри. Ми дуже боялися цього, що у нас з'явиться 25 чи 26 організацій регіональних. Це дуже важливо, що от сподівання, що, як сказав Андрій, уряд і Держтелерадіо передадуть свої функції управління ближчим часом саме до тої наглядової ради, у мене досить оптимістичне до цього сподівання. Хочу сказати, що Держкомтелерадіо з 25 серпня розпочало процес реорганізації. Ми зараз працюємо над приєднанням обласних державних телерадіокомпаній «Укртелефільму» до національної телекомпанії. В подальшому, згідно з закону, проводиться інвентаризація, в подальшому буде проводитись корпоратизація. І, власне кажучи, після того створено вже повноцінний суспільний мовник. Чи є проблеми? Ну, безумовно, є. В першу чергу це проблеми боргів минулих років. Другий важливий напрямок – це люди. Майже 7 тисяч людей, це наші з вами колеги, працюють в системі. Безумовно, реформа вона має бути орієнтована і на конкретну людину, на конкретного кореспондента, оператора чи представника тої чи іншої компанії. Тому от збереження їхніх соціальних прав для нас це, безумовно, ключове, одне з самих ключових зобов'язань.